Надзвичайна подія у геріатричному пансіонаті біля Харкова. Це будинок, де мешкають літні люди, у яких немає родичів. В інтернет потрапило відео, на якому співробітниця лупцює старого немічного чоловіка. Чим усе закінчилося, дивіться у матеріалі наших кореспондентів. На цьому відео санітарка сварить пацієнта-інваліда. Що це таке? Ось це, що це? Жінка шмагає старого віником по обличчю, вкладає в ліжко, а далі береться за швабру. Підняти свою лапу! Бистро робиш! Розвернувся, с**ть! Быстрее! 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 Побитий чоловік – це 67-річний Сергій Жаріков. Він практично не ходить. Колись працював водієм, тепер залишився без дому рідних. З центру реінтеграції безхатьків потрапив до цього пансіонату. Каже, били не раз. Били кошечку, по своїй сіті, а сам. Це Вікторія вас била по косточкам? Так. Да. Чим била? Сука, тильная сторона, твердый. Веником? Да. Тяжелую вывозится. И било. За что? Почему? А черт не знает. Жінка з віником – це Вікторія Нвачукву. У пансіонаті працює лише рік. Каже, вхопила віник, бо здали нерви. Він матюкав, нас все обзивало. Коли я його підняла і хотіла поміняти йому памперс, він ударив мене по руці. Потім він почав приставати, не знаю, як правильно виразитися. Трогав за груді, за ноги. Жінка, яка сміялася за кадром, Інна Безбородова. Санітарка з 30-річним стажем. Тепер плаче і запевняє, нічого такого не робила. Ми тільки його посадили на кровать, нагнулися, а він схватив цю віту. І ми засміялися, що такого нічого не було. То, що він почав її хватати, за все почав сміятися. Це було смішно, тому що було якось... Так вийшло. Директор геріатричного пансіонату каже, усі три жінки будуть покарані. Вона прийшла сюди на роботу, вона повинна знати, що різні можуть бути ситуації. Якщо вийшов конфлікт, то не знімати треба і не хихикати, а треба свого колегу поправити в даному питанні. Всі троє будуть уволені. Сусіди побитого Сергія, пацієнти пансіонату, захищають санітарку. Словесно таке, щоб бити я не бачу. В обласній адміністрації обіцяють не допустити, щоб жінка, яка била старого, влаштувалася в інший заклад. Сьогодні розглядається питання щодо звільнення відповідно до статті. Дорога її в органи соціального захисту і в інтернатні установи закрита. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Це катування, кримінальне провадження для розслідування буде направлено до місцевого райвідділу поліції. Після скандалу у пансіонаті планують встановити в коридорах камери відеоспостереження. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал Інтер, Харківська область.